13:30 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго дня. Усі 33 вищі навчальні заклади Хмельниччини сьогодні розпочали прийом документів вступників у виші, повідомляє директор департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, черг у приймальних комісіях цього року немає. Абітурієнти тепер більше надсилають документи електронною поштою. Сьогодні наші кореспонденти навідаються в хмельницькі вищі навчальні заклади та в вечірніх випусках новин розкажуть, як працюють приймальні комісії та чи всі виші цього року готові розпочати навчальний рік. 208 285 виборців нині зареєстровані у відділі ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради. Про це розповів начальник відділу Олег Торкало. За його словами, це попередній список, він буде змінюватися. Окрім того, вже є надруковані запрошення на вибори і їх роздано на виборчі комісії. Попередній список виборців і запрошення – нами було вже виготовлено, надруковано, і вчора ми передали все повністю дільничним виборчим комісіям. Коли вони рознесуть, я не можу сказати, не знаю, як будуть працювати комісії, але за 10 днів до дня голосування запрошення мали би бути доставлені виборцям. Олег Торкало додає, що кількість виборців у державному реєстрі та кількість у списку виборців співпадати не буде. Станом на 9-ту годину сьогодні маємо 208 285 виборців. Це внесених до Державного реєстру виборців з адресою місто Хмельницький. Кількість виборців у списках буде різнитися і зараз різниться. Чому? Тому що, найперше, багато хмельничан змінили місце голосування, які йдуть у зв'язку з відпочинком, іншими причинами. Так само багато виборців змінили своє місце голосування на місто Хмельницький. Ця кількість, яка є в державному реєстрі, і кількість у списку виборців не буде співпадати. Знову ж таки, в уточненому списку буде ще інша цифра, тому що сьогодні нам подають відомості органи реєстрації Державної міграційної служби, військової частини по тих виборцях, які за останній період вибули або прибули за відповідною адресою. До 15-ї години сьогодні відсутнє водопостачання на двох вулицях Хмельницького. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, у зв'язку з виконанням планових робіт водопостачання не буде на вулиці Кам'янецькій від Героїв Майдану до вулиці Проскурівської підпілля та вулиці Проскурівської підпілля від вулиці Соборної до річки Плоскої. Сьогодні до 20-ї години також відсутнє водопостачання на вулиці Степана Бандери – від Зарічанської до проспекту Миру та на вулиці Мазура. Рух транспорту у Хмельницькому обмежать 10 липня з 22:30 до 6 години ранку 11 липня. Перекриють рух на проїзній частині вулиці Подільської, на ділянці від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької, включно з перехрестям. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, буде обмежено рух приватного та громадського транспорту. Нічні тролейбуси також не курсуватимуть. Рух транспорту буде обмежено у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття. Майстер спорту міжнародного класу хмельничанка Марина Бех-Романчук стала чемпіонкою у стрибках у довжину на 30-й літній універсіаді в Італії, повідомляє її наставник, заслужений тренер України Вадим Крушинський. За його словами, це перша золота медаль української студентської збірної. Спортсменка стрибнула на 6 метри 84 сантиметри. Нагадаю, на Всесвітню універсіаду в Неаполь вирушили 160 українських студентів. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті, а також на сторінці у Facebook. Побачимось!